Шановні колеги, сьогодні, на жаль, Україна – це головний експортер сировини дешевої і дешевої робочої сили. А ми хочемо, щоб ми експортували продукцію високотехнологічну з високою доданою вартістю. Це означає робочі місця в Україні, щоб українці отримували зарплати, мали можливість годувати свої сім'ї. Ідея нашого закону надзвичайно проста – відродити славу міст корабелів Миколаєва, Херсона, Одеси. У суднобудівній галузі працювали сотні тисяч людей. Сьогодні через відсутність державної підтримки більшість цих людей без роботи або поза кордонах, намагаючись заробити. Наше завдання – повернути українців додому, щоб заробляли в рідній країні, щоб мали достойну роботу і достойну зарплату. Законопроектом пропонується створити умови для відновлення суднобудівної галузі в Україні. Досить торгувати сировиною. Суднобудівна галузь – це високі технології, це наукові розробки, це достойні зарплати і це прапор, український прапор на збудованих в Україні судах, який буде бороздить простори світового океану. І ключове – це потужна економічно розвинута країна. Усі країни, які є сьогодні передовими в суднобудуванні – Сполучені Штати, Південна Корея, Японія, Китай – всі країни надають державну підтримку власним суднобудівним підприємствам. Ми пропонуємо проводити таку саму політику – підтримки національного виробника – підтримки захисту робочих місць для українців і розвитку власної економіки. У нас проблема не відсутність кредитів чи корупція, як мантру повторюють. У нас найголовніша проблема – це коли торгують сировиною, замість того, щоб торгувати високотехнологічною, дорогою продукцією. Давайте міняти цю ситуацію, давайте відбудовувати країну, а не добивати її. Дякую вам.